Межова селище на Дніпропетровщині, що входить до переліку територій можливих бойових дій. Ми запитали у місцевих жителів, як вони готуються до зими і як на їхні плани впливає безпекова ситуація. До зими готуємося дровами, углем. В разі загострення, як буде така потреба, будемо переїжджати. Спиляли дві деревини, якби на зиму повинно хватити. На крайній случай у нас печка є, так що груба печка, я думаю, що протягнемо. Ми придбали генератор, бо двоє дітей треба якось треба з ними бути в зимовий період. Якщо все буде добре, то плануємо, звісно, тут. Вугілля купив, газом опалюємо, поки в нас у дружини є пільги, так що поки нормально. Дай Бог здоров'я нашим хлопцям, щоб вони удержала тих падлюк. Як буде газ, то це все буде добре. Як не буде електроенергії, ми запаслися свічками. Поки що знаходимося в себе вдома. Грошей особливо немає, бо ми переселенці. Немає світла, є звичайна печка. Розтопили, нагріли, поїсти та й все. Ми переселенці з Донецької області і ми дровами заготовлюємо самі дрова і отоплюємо. Переживаємо, щоб вони сюди не дійшли. До всього готовий. Воно вже ж приучило нас ці останні події. Трошки помогли друзі заготовити дровець, трошки форосту підвозю, схватає сили. І так от живемо, не здаємося.